Пушкінська, 8. Цю адресу знають усі одесити. Саме тут жив засновник знаменитої фабрики талантів, педагог від Бога Петро Соломонович Столярський. Колись тут звучала музика і юні обдарування робили перші кроки до великої сцени. А зараз тут будуть звучати політичні гасла. І незрозуміло, чому навчати, адже не ясно, яким чином відкрилася громадська організація з гучною назвою «Офіс простих рішень і результатів». І взагалі, як вона зможе проводити реформи в масштабах всієї країни? Саме так презентував нове відділення в Одесі великий реформатор Михаїл Саакашвілі, який зараз очолює цілий виконавчий комітет Національної ради реформ України. Ну, головна мета, звичайно ж, працювати, не покладаючи сил на благо суспільства. Мені надоело болтати вокруг да около. Я пам'ятаю свої виступлення 5 років тому назад, 6-7 років тому назад, 4 роки тому назад. Одно і те ж, із пустого порожню. Ничего не происходит. Мы просто комментируем и рассказываем. Я иногда смотрю себе в зеркало и думаю, что мы что, просто говорящие головы или для чего мы живем вообще? Гарний початок, чи не так? Може, нарешті від слів перейдуть до справи і розпочнуться у нас масштабні реформи. І заживемо ми по-новому краще, ніж в якійсь там Європі. Ну а почати потрібно, хто б міг подумати, зі скасування влади. Губернатор плохой, хороший. Та яка різниця, який він? Взагалі ніяких прав немає. Это просто свадебный генерал какая-то, даже не хочу сказать английская королева, даже не генерал, это черт знает, что за должность. Зачем она нужна, зачем то знание вообще там. Ось тільки коли головний реформатор країни сам займав крісло губернатора, сильно не обурювався і спроб сторону відставки не робив. Зате був великий всеукраїнський тур з розповіддю про те, як все буде добре після реформ, які коли-небудь реалізуються. І зараз знову планується боротися з безкарністю і корупцією. Хоча не завадило б для початку розпочати з приведення до ладу будівлі, де новий офіс відкрили. К моєму стиду я не знав, що тут жив столяр. Мы пока ничего не планируем делать однозначно, как минимум до момента окончания вот тех ужасных, другого слова у меня нет, ужасных так называемых реставрационных работ. Починати вирішили все ж з захисту прав моряків. Їм допомога просто необхідна, адже крім того, що їм доводиться працювати в незрозуміло яких умовах, і за їх безпеку ніхто не відповідає, так ще й корупція часто густо. Хочеш піти в рейс – плати. Так, проблема дуже важлива, але ось як її планують вирішувати. План на ближайшее время у нас точно есть. Однозначно этот план будет так или иначе согласовываться с всеукраинским киевским офисом. Скоро узнаем. Хоча, за словами так званого головного реформатора країни, великі надії на когось покладати не варто. Адже з усіма наболілими проблемами ми повинні розбиратися самотужки. Мені, звісно, дуже болить за Одесу, але судьба Одеси в руках одеських громадян. Ну, в загальному все зрозуміло. Порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого. Нічого нового, ну, крім офісу і назви. Помпезно відкрили, а ось що буде далі? І взагалі, чи буде щось далі після виборів?